Аппетит у всех хороший. Помахали, у кого плохой аппетит. Так, дамочка попалась одна. І сплатив державі агресор ці 20 мільйонів рублів податків. Це приблизно 6 мільйонів гривень або щонайменше 6 пікапів для ЗСУ. Роботи на заводі Фрунзе та директор Василенко. Ну і що? Прокоментуйте, будь ласка, про зв'язки з заводом в Росії імені Фрунзе. Прокоментувати зв'язки, так? Да? Постскриптум. Пічка буржуйка тухне, в цеху вже холодніє, пішов за дровами. Василенко Олександр. Що це, як на подвійні стандарти? Волонтерити в Україні та сплатити 20 мільйонів рублів податків в Росії. Володіти бізнесом у Білгороді, Криму, Москві, Воронежі та водночас брати підряди в українських оборонних відомствах. Потрапити під слідство та відбутися штрафом. Все це та навіть більше під час повномасштабної війни встигав робити харківський підприємець Олександр Романенко. Про те, як йому вдавалось працювати в Росії та уникнути тяжкого покарання, то головне, до чого тут депутат Харківської міськради, у матеріалі «Слідство інфо». Голосіївський РСУД Києва опублікував вирок, в якому визнав Олександра Романенка винним у тому, що він вів бізнес у Росії під час повномасштабної війни і сплатив державі-агресорці 20 мільйонів рублів податків. Це приблизно 6 мільйонів гривень або щонайменше 6 пікапів для ЗСУ. За цей злочин суд присудив бізнесмену штраф – всього 170 тисяч гривень. Суд вирішив послабити покарання через те, що чоловік активно займається волонтерською діяльністю. Ми вирішили розібратись, що це за підприємець, чи дійсно він волонтер, і як могло статись, що за колабораціонізм людина відбула штрафом у рази меншим, аніж сплатила грошей до російського бюджету. Олександр Романенко – харківський підприємець, засновник російської компанії «Завод імені Фрунзе». Це підприємство зареєстровано у Білгороді і займається торгівлею автомобільними деталями, виробами з перфорованого металу, меблями та лісоматеріалами. Як вказано у вироці суду, у серпні 2022-го завод імені Фрунзе заключив договір поставки із російським акціонерним товариством «Краснодарський завод РТІ» і отримав 288 тисяч російських рублів за поставлений товар. До слова, підприємство «Краснодарський завод РТІ» співпрацює з російськими стратегічними заводами, які будують залізничні вагони в Росії. Ними вони, до речі, вивозять крадене українське зерно, а ще виготовляють зернозбиральні комбайни, якими Росія люб'язно забезпечує окуповані території. У липні та вересні 2022 року, тобто вже після жахливих обстрілів харківського мікрорайону Салтівка, тисяч жертв та репресій на окупованій частині Харківщини, той же харківський підприємець Романенко у Росії співпрацював з низкою компаній в Росії та окупованому Криму. А саме підприємство мало філії у містах Білгород, Воронеж, Екатеринбург, Казань, Краснодар, Москва, Ростов-на-Дону, Самара, Челябінськ, а також у тимчасово окупованому місті Сімферополь Автономної Республіки Крим. Загалом, після 24 лютого 2022 року Романенко сплатив у бюджет Росії понад 20 мільйонів рублів. Знайти, як виглядає Романенко – це цілий квест. В мережі є тільки одне його фото. В нього немає активних соцмереж і ніде не згадується про його волонтерську діяльність. Ми намагалися зв'язатися з бізнесменом, щоб спитати про його волонтерську роботу, а також про роботу в Росії. Жоден з його телефонів, які нам вдалося знайти, не відповідає. Проте слухавку таки підняла його дружина Людмила. Нещодавно було рішення Голосіївського суду Києва стосовно його співпраці з Росією. Дяжко, я нічого не змогу сказати, тому що я не в курсі всіх цих событий особо. Угу. Тому працює на заводі Фрунзе, да, директор Василенко, ну і все. Який завод? Який завод? Ви що? Підприємство, завод Фрунзе, таке саме тільки в Росії. Якого там заводу немає. Так це ж рішення суду Голосіївського, так написано в справі. Так, рішення суду, я не знаю, у них був філіал там. А ви б могли йому подзвонити, сказати, що журналістка його шукає? Я скажу йому, я скажу йому. Олександр Романенко так з нами і не зв'язався. Ми ж хотіли запитати не лише про бізнес в Росії, а й про бізнес-партнера.
Як виявилось, Романенко не просто підприємець Харкова, як може здатись на перший погляд. Він ділить бізнес з депутатом Харківської міськради Олександром Василенком. За даними «Юконтрол», в Україні Романенко є одним з найбільших утримувачів акцій одноіменного підприємства «Завод Фрунзе». Депутат Олександр Василенко має контрольний пакет, що дозволяє одноосібно приймати практично всі рішення. Також вони разом володіють компанією «Фрунзе Солар», яка займається виробництвом електроенергії і входить до групи компаній родини Василенків. Основними напрямками діяльності компанії групи є виробництво металевих виробів, торгівля та ремонт автотранспортних засобів, виробництво електроенергії. Дуже схоже на діяльність російського підприємства, правда? Російська філія, про яку говорить дружина Романенка, це, скоріше за все, російський бізнес, за який Романенко і отримав вирок суду. В Україні торгівельну марку «Фрунзе» зареєструвало акціонерне товариство «Василенка». Російська компанія використовує таку саму емблему, а на російському сайті у розділі «Про нас» посилання на ютуб українського заводу «Фрунзе», де Василенко особисто рекламує продукцію власного виробництва. Представляє нову концепцію будівництва частного житла. Це чудо-дом із стального профіля. Всякий, у кого нету, може мечтати, що за 29 тисяч доларів, площадь, в тому числі і ви, може построїти дом площадью 97 квадратних метрів. Чим не чудо? Тобто група компаній «Завод Фрунзе» – це так само бізнес депутата Василенка, а не тільки бізнесмена Романенка. В Україні публічне акціонерне товариство «Завод Фрунзе» бере державні підряди, постачає автомобілі поліції, забезпечує дротами державні компанії та постачає металеві огорожі військовим частинам. Але і в Росії завод імені Фрунзе також брало державні підряди, постачало лавки для російського автовокзалу, сітки для російського аеропорту та металеві вироби для «Ставропольгазу». Варто сказати, що ці підряди були вже після початку Великої війни. Але найцікавіше, що між українською компанією та її фактично російською філією, яка, схоже, була зареєстрована для роботи в Росії, після повномасштабного вторгнення також продовжувались угоди. У лютому 2023 року українське публічне акціонерне товариство «Завод Фрунзе» уклало додаткову угоду з російською компанією «Завод Фрунзе» і навіть погодила з Нацбанком проведення платежу з Росії до України. На особистій сторінці Василенка у розділі «Місце роботи» є посилання на сторінку «Заводу Фрунзе» – російського. А сам Василенко колись був співзасновником однієї з компаній в Росії, яка входила в групу компаній «Фрунзе». Він володів нею разом з Романенко. Олександр Василенко – депутат Харківської міськради від партії «Блок Кернеса. Успішний Харків». У 2015 році він пройшов до міськради від партії «Відродження», у 2010-му – від партії «Регіонів». Журналісти «Наших грошей» писали про те, що депутат Василенко постачав автівку для «Харківенергосбут». Цей тендер він виграв без конкуренції. Також без проведення торгів Василенко заключив угоду з Салтівським трамвайним депо на більш як 11 мільйонів гривень. Все це вже у 2023 році. Також Василенко обвинувачують у захопленні земельної ділянки площею майже 9 тисяч квадратних метрів. Зараз справа розглядається в суді. Ми отримали від джерел інформацію про перельоти Василенка з Внуково у Воронеж 15 квітня 2015 року та з Внуково у Бєлгород 13 травня 2015 року. До речі, тоді, у 2015 році, у Воронезькій філії російського заводу імені Фрунзе були проблеми. Власність воронезької компанії захопили рейдери. Згодом ця філія збанкрутувала. Ми намагалися зв'язатися з депутатом Василенком, щоб спитати його за перельоти та бізнес в Росії. На що депутат чіткої відповіді не дав. Алло. Алло, доброго дня. Олександр Іванович? Доброго дня. Мене звати Яніна. А? Я журналістка. Так. Яніна Корнієнко. Яніна, дуже приємно. Яніна. Так, я журналістка «Слідство Інфо». Прокоментуйте, будь ласка, про зв'язки з заводом в Росії імені Фрунзе. З підприємством «Завод імені Фрунзе». Треба коментувати зв'язки, так? Да? Так, ви можете відповісти на питання? І заводом в Росії, так? Да? Яніна, ну ви, як я встиг подивитися ваш сайт, у вас гарний такий підхід. Ви отримуєте гранти та шукаєте зрадників, колаборантів. Та ви, коли телефонували, мабуть, мені, це ви підготувалися. Так я розумію?
Олександр Іванович, ви публічна особа, ви депутат міської ради. Ви маєте відповідати на питання, які цікавлять читачів і громадськість. Через кілька днів після телефонної розмови депутат все ж дав письмову відповідь на наші запитання. Завод «Фрунзе» – невелике підприємство, але активно захищає своїми виробами місто Харків та Україну. Ніяких дій та мотивації допомагати ворогу у здійсненні господарської діяльності не було і не могло бути. Але до 22-го року ми здійснювали експорт виробів – решета для зернопереробних машин, огорожі і в тому числі до Ерефії та отримували валютні надходження. Суд виніс вирок з докладним описом справи. Ми робимо решета, хірург завжди буде пропонувати операцію, а слідство інфо буде ідентифікувати українських колаборантів. Постскриптум. Пічка буржуйка тухне, в цеху вже холодніє, пішов за дровами. Василенко Олександр. Романенко повністю визнав свою провину, а суд вирішив, що чоловік активно займається волонтерською діяльністю та має міцні соціальні зв'язки. Це точно. Що дає підстави не саджати його за грати. З огляду на ці пом'якшувальні обставини, прокурор не вимагав навіть конфіскації майна. Суд не забороняв Романенку балотуватись у органи місцевого самоврядування, адже, цитата, обвинувачуваний є активним волонтером і допомагає постраждалим від російської агресії у місті Харкові, і у відповідальний час місцева громада може довірити йому виконання представницьких функцій. Ми вирішили розібратись, наскільки часто суд застосовує таке м'яке покарання у таких кримінальних справах. Зараз в реєстрі судових рішень десь 75 вироків, більше 70. Але видно зараз, що для бізнесів таке покарання, як штраф або обмеження права обіймати певні посади, вони є характерними. Але разом з тим ми бачимо, от буквально сьогодні вночі з'явився вирок в реєстрі від 5 березня, коли людині, яка обіймала посаду інженера або керівника інженерної дільниці в Лімані, період окупації, йому вирок у вигляді позбавлення волі на 3 роки, за те, що він обіймав цю посаду декілька місяців і отримував гонорари, зарплатню у розмірі приблизно 20 тисяч гривень. Тобто людей, які в окупації, аби зберегти своє життя, були змушені погоджуватись на умови окупаційної влади, саджають на роки за грати. А бізнес-партнеру харківського депутата, якого ніхто не змушував платити 20 мільйонів податків у бюджет Росії, пом'якшують покарання і дозволяють відбутися штраф. Ну, це, власне, про що я казала, що є проблема в цій самій статті 111.1, що там загалом не оцінюється шкода. Саме тому ми бачимо несправедливість, що дії, які оцінюються без контексту і без оцінки шкоди, вони фактично правоохоронцями кваліфікуються як однакові або тотожні діяння. Але, очевидно, вони мають різний вплив. Тобто підприємець, який останні 10 років після початку війни мав активний бізнес в Росії, має російський паспорт, та після початку повномасштабного вторгнення продовжив торгувати з російськими заводами, на думку суду, заслуговує легшого покарання, ніж ті, хто в окупації були, наприклад, водіями чи ремонтували електрику. Про самого Романенка, як про волонтера, ми спитали у представників харківської волонтерської спільноти. Його самого не пригадують, але його завод «Фрунзе» дійсно готує їжу постраждалим від обстрілів. Приїхали на РАФ Лоцького, грязюка большая, апетит у всіх хороший, помахали у кого плохой апетит. Так, дамочка попалась одна. Здравствуйте. Всем желаю хорошего здоровья. Ну, так как муж депутат, он же знает здесь школу. Начали возить в школы. 20-я школа, еще какая-то. Доброхотова. Ну, то есть, они начали кормить, естественно, соседние дома. До слова, мільйон гривень щедрого волонтерського внеску, який Романенко перечислив на рахунок ЗСУ, він відправив вже у січні 2024 року, коли судова справа проти нього уже слухали в суді. Чи вчинила особа кримінальне правопорушення? Так, вчинила. Суд це встановив, особа це не заперечує. Чи повинна вона нести кримінальну відповідальність? Так, повинна. Незважаючи на те, що вона, чи є вона волонтером, чи не є, чи є вона військовослужбовцем, чи не є. Це не звільняє від кримінальної відповідальності. Тому цей підхід, коли особа, ну вона хороша, давайте її не карати, вони неправильні. Інша справа, що вибираючи покарання, суд повинен це врахувати. І суд це врахував. Але чи є це покарання адекватним? Виходить, що волонтер Романенко однією рукою готує їжу для українців під обстрілами, а іншою бізнесмен Романенко заключає контракти з російськими заводами. Ті, в свою чергу, наповнюють російський бюджет, а вже з нього виділяють гроші на виробництво ракет, які потім запускають у цих же українців. Що це, як не подвійні стандарти, які досі існують в українському суспільстві? А чи бачите ви в цьому подвійні стандарти? Та на вашу думку, чи справедливим було рішення суду? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео.
Якщо ви ще не підписані на слідство.інфо, саме час це зробити зараз. Ви також можете задонатити нам, щоб ми мали змогу робити ще більше викриттів.